Знайомтеся, це маленька Віра, і вона щойно народилася після складної операції. Дитина здорова, вага понад 3 кілограми, стан задовільний. Я от вижу, вже спокійна дівчинка і вся в мамі. Уже все понятно. Добре почувається і матір дівчинки. В Наталії була акушерська патологія, яка ускладнювала пологи, але тепер все позаду. Операція була дійсно дуже складна. Не знала, хто візьметься за неї, але спасибо большое команді всій, дійсно дуже важлива робота. Життя продовжується, о нас тут заботиться, і от будь-який примір ось тут вот рядышком зараз лежить. І где-то рядом даже щасливий муж. Щасливий, але схвильований. Молодий тато Володимир розповідає, операція тривала 1.5 години, і в якийсь момент у будівлі зникло світло, але обладнання миттєво заживили по резервній лінії. Слава Богу, все хорошо. Тобто було відключення світла. Емоції смішані, волнення, радість і переживання. Це перше событие в моїй житті з таким. З такими емоціями. Це реалії з неструмленої нині Одеси і, зокрема, пологового будинку. У лікарів тут власний фронт. Зараз під час блекауту заклад немов фортеця. Має працювати за будь-яких умов, адже тут, у буквальному сенсі, формується нація. Це життєво важливо, бо якщо електрики не буде в пологовому будинку, особливо в операційних або в реанімаційних залах, діти просто загинуть. Ми ж вручну не будемо їх дихати довго, це ж і тепло, і все стерне, то все дуже важливо. Головний рятівник тут – дизель-генератор потужністю 80 кВт. В ніч проти суботи, у перші хвилини після ворожої атаки, його довелося вмикати, адже ситуація з енергетикою тоді була надскладною. Подбали тут і про інші резерви живлення. На випадок, якщо вийде з ладу дизель-генератор, основний, ще 3 дизель-генератора в нас підключені як резервні для перестрахування для операційних пологових залів та реанімаційних відділень. У розпал одеського блекауту в ніч проти неділі свого малюка народила і Світлана, переселенка з Миколаєва. Раптові перейми застали жінку вдома, і це було небезпечно, адже випадок також вимагав операції. У пологовий будинок подружжя збиралися у сусідній темряві. Добрались ми в роддом в повному блекауті. Не работали світофори в комендантський час. Но, слава Богу, операція пройшла успішно. Ми щасливі. Хлопчика назвали Мироном, і батьки вірять, що це ім'я принесе Україні довгоочікувану перемогу. Мирон – це «Мир он» або «Включить мир». Ми нашого мальчика чекали дуже давно, і це чудо пройшло в війну. Він був зачат уже після початку воєнних дій і родився теж в таке темне час. Але мені здається, що він зробив це час для нас, для всіх, самим світлим, яке тільки могло бути в нашій житті. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.